З квітами у руках до парку металургів прийшли чимало військових та городян. Так хочуть вшанувати пам'ять захисників Дебальцевського плацдарму. Цей день скорботний і для Миколи Говорухи, батька загиблого бійця. В цій битві загинув мій син. Вона продовжалася з 19 січня по 18 лютого. Майже місяць в нерівних условіях билися наші леви, наші хлопці. Бійці ціною власного життя захищали рідну землю. Дебальцевський напрямок був стратегічно важливим. Місто має залізничний вузол і розташоване на перехресті двох шляхів міжнародного значення. Бої за Дебальцеве та операція з виходу українських бійців стали одними з найтрагічніших і масштабних подій за весь час війни на сході країни. З 15 січня по 18 лютого 2015-го, за офіційними даними, загинули 110 українських військових, 270 бійців були поранені, 7 взяті в полон, 18 зникли безвісти. Це одна із подій, яку не треба забувати. Це вона стоїть в ланці з Південним котлом, який був до Іловайська, потім Іловайськ, потім Дебальцево, Широкінська операція, яка була напередодні перед Дебальцевським котлом. Все такі події, які треба чтити пам'ять. Нехай вони залишаться в наших серцях, нехай вони дадуть нам змогу говорити про те, що завтра ми будемо жити в мирній країні і не забудемо тих людей, які все для цього зробили. За наших вояків, за тих людей, які фактично дають нам завтрашній день, за українського солдата. Під час заходу провели молебень за загиблими бійцями. Хлопців, які не повернулися із запеклих боїв, шанували хвилиною мовчання та військовим салютом. До кам'яної стели присутні на заході поклали квіти. Також у парку встановлені стенди зі світлинами бійців, пам'ять про яких в серці кожного житиме вічно. Анна Крамаренко, Ярослав Кущ, телеканал Z.